я мушу матусю Донбасу вогні. Масштабний концерт на Вічовому майдані та урочисте читання окремих статей із Конституції України. Івано-Франківська міська територіальна громада відзначила 25-річний ювілей головного документу держави. Наша Конституція є одною з найкращих, вона, в принципі, опрацьовувалася хорошими юристами. Єдине, що треба її дотримуватися, виконувати її законні акти, тобто закони повинні бути максимально коректні по відношенню до Конституції. Тому сама Конституція, вона це як кістяк будь-якої держави, але той кістяк треба наповнити таким змістом. Але важливо, 25 років тому Конституція України була прийнята і фактично одним із співавторів це є наші науковці з Прикарпатського національного університету, дуже багато це і Костицький, і Вівчаренко, які писали саме цю Конституцію. Наші виконавці, наші артисти, наші колективи вже дуже сильно заскучили за виступами, тому що у зв'язку з пандемією, ви знаєте, ми все проводили в онлайн або відеотрансляції. А сьогодні ми дуже щасливі, тим, що ми зібрали найкращі колективи міста Івано-Франківська, верніше, міської територіальної громади. Традиційний учасник усіх святкових заходів у місті – муніципальна капела бандуристів. Музиканти розповідають, з нагоди свята підготували особливий репертуар. Також бандуристи радіють можливості виступати вживу. Звичайно, що День Конституції, як основний закон нашої України, за яким ми живемо, це є також наше велике свято. Ті твори, які виконувала сьогодні муніципальна капела бандуристів, це патріотичні твори, це «Любіть Україну», це «Синам України». І це твори, які сьогодні повинні також підтримувати оцей національний дух, підтримувати любов до батьківщини. І я думаю, що з любові до батьківщини починається все. Ми прийшли родиною прогулятися, відсвяткувати разом з містом 25-ліття нашої Конституції. Це є головний закон для будь-якого громадянина держави. Її треба поважати, її треба дотримуватися і цінувати всіма можливими засобами, які дозволені цією ж Конституцією. Конституція України була ухвалена 28 червня 1996 року на 5-й сесії Верховної Ради України другого скликання. Вона набрала чинності з дня прийняття. З того дня щороку в Україні відзначають державне свято – День Конституції України. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.